Олі Загребельній 12. Вона знає, що таке трюк Янгола, сліпий фліпер, снейк та інші викрутаси. З колективу мажореток «Альфа» дівчинка виступає 4 роки. Розповідає, це її друга родина. В колективі дуже дружні дівчата, ми одразу знайшли спільну мову. Ми один одного питаємо, як робити які вправи, і це взагалі класно. Оля виступає у віковій категорії юніорки. І днями вона та її коліжанки стали чемпіонками світу з мажорет-спорту. Коли дізналися, що перемогли, ми пищали, кричали, це було так круто, бо ми не очікували такого результату. Ми, звісно, дуже старались, але я не знаю, це було дуже неочікувано. Ми сиділи на репетиції, у нас була перерва, і Наталя Володимирівна нам каже: «Перше місце!» І ми такі: всі кричимо, це було дуже круто, ми почали обійматися. До світової першості хмельницькі мажоретки посилено готувались більше місяця. У дівчат було по 2 тренування на день. Чемпіонат відбувся в онлайн-форматі, судді переглядали відеовиступи учасниць. Бо всі з Європи зсилали в одне місто, і там об'єднувалися відео, обробляли і висилали суддям, і судді судили теж онлайн, виставляли оцінки. Те ж саме я робив, судив, але своїх я не судив, мені не дали таку можливість. Я не знав, цю інтригу тримали до кінця, тобто я не знав, яке місце вони зайняли. У змаганнях взяли участь колективи з Угорщини, Польщі, Чехії, Хорватії, Болгарії, Південної Африки та України. За рішенням суддівської комісії, хмельничанки перемогли одразу у 2 номінаціях. Тріумфували юніорки – це дівчата віком від 11 до 14 років, та сеньорки, які від 14 до 18. Командна робота, так, мають лінії чіткі мають бути, мають однаково виконувати рухи. Чим трюк вони виконують чіткіше і злажено, то тим воно гарніше дивиться і більше виходить оцінка. Дівчата святкують перемогу у тренувальній залі і вже готуються до наступних змагань. Мажоретки впевнені, попереду у них ще багато тріумфів. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін, новини міста.